Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про нові шахрайські схеми в інтернеті та взагалі безпеку банківської картки в реаліях. Сьогодні в наших гостях Кирило Черкашин, співробітник комерційного банку та громадський діяч. Пане Кирило, я вас вітаю. Ну що, вітаю. Почнемо з нових так шахрайських схем, які з'явилися на фоні війни. На сторінці ДСНС повідомляли про схему, яка називається так, начебто, послуги платного розмінування. Розкажіть, будь ласка, про неї і як від неї вберегтися. Окрім того, що на офіційному сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій була опублікована ця новина, про це ще повідомив Національний банк України в офіційній сторінці Facebook. Додатково описується схема про те, як нібито на звільнених територіях, мається на увазі, коли під Києвом наші збройні сили звільнили Ірпінь, Бучу, Бородянку, до звичайних людей під виглядом, скажімо так, ДСНСників приходили люди, які нібито за винагороду допомагали перевірити житло або деяку територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Також вони вимагали передоплату, переказ коштів на картку, а надалі вже послуга не надавалась і вони зникали. Також про подібні оголошення є в інтернеті інформація, мається на увазі, що викладається, наприклад, в популярних соцмережах публікація, що нібито за винагороду поза чергою допоможуть провести перевірку на наявність вибухонебезпечних предметів та речовин території. Також надсилається передоплата і надалі все ж таки послуга не надається. Тому, будь ласка, звертайтеся лише до офіційних, скажімо так, каналів зв'язку з державними службами і не ведіться на подібні оголошення та повідомляйте про них правоохоронні органи, які повинні на це реагувати та присікати. Ще додам взагалі, так, ДСНС проводить ці роботи абсолютно безкоштовно та планово. Тобто такого, що комусь будуть проводити такі роботи в не черзі, немає. Це абсолютно міф і це шахрайство. Рухаємося далі. Також є так новий сценарій телефонних обманів. Наразі багато так знаходиться, ми не знаємо звичайну кількість, але є так військові, які в полоні. І, на жаль, є деякі, не можемо сказати, що це люди, деякі особи, які цим користуються. Розкажіть, будь ласка, про це. Звичайно, що під час війни злочинність прокидається, активізується, вигадують нові схеми, телефонні шахраї адаптуються під реалії. І вже, скажімо так, є ситуації, коли надходять до дзвінки до родичів військовослужбовців, які зараз перебувають в полоні або на окупованих територіях і вважаються зниклими безвісти. З інформацією, що нібито вони тримають родича у полоні, і за це необхідно внести якісь кошти, точніше винагороду, щоб цю людину повернули. Натомість не надають жодних фотографій, відео в реалії, мається на увазі, з тією людиною, про яку йде мова. Також, скажімо так, якщо дійсно у вас родичі зникли або перебувають в полоні, комунікуйте лише з офіційними держслужбовцями. Не ведіться на подібні провокації. Також, якщо вам надходять дзвінки з невідомих номерів, які намагаються якось вас спонукати, переказати кошти за нібито вашого родича або інформацію про вашого родича, ви можете поспілкуватися, звичайно, з цими людьми, трохи, скажімо так, дізнатися у них інформації і надалі вже передати ту інформацію і той контактний номер до правоохоронних органів, щоб вони вже далі допомогли присікти це шахрайство. Також, дійсно, якщо у вас вимагають хабар, навіть якщо все ж таки бувають різні життєві ситуації, ви також можете повідомляти правоохоронні органи. Тим паче зараз не лише за гарячими лініями можна телефонувати, а й, наприклад, в офіційних сторінках соцмереж повідомляти до правоохоронців. Там також сидять оператори, які моніторять всю інформацію. Зараз інформаційний фронт країни в безпеці і активно комунікує з громадянами спеціальна служба, яка захищає нас. Також про шахрайство повідомляє і кіберполіція, так про начебто виплати. Після того, як багатьом українцям виплатили допомогу в розмірі 6500, так, і українці повірили в те, що реально від держави може бути допомога. Після цього аферисти відразу це підхопили і наразі також є така афера. Розкажіть про неї. Дійсно, окрім тієї виплати, яка була 6,5 тисяч гривень, зараз є допомога переселенцям. Найчастіше саме з цією темою спекулюють шахраї зараз. І дійсно, вони також роблять оголошення в соцмережах,
Також вони рекламу навіть в соцмережах організовують, що нібито за винагороду вони допоможуть роздобути посвідчення переселенця та отримання подвійної винагороди або ще якісь, скажімо, такі привілегії, як окреме житло, надання харчування або ще щось інше. Такого, скажімо так, ажіотажу немає, це поодинокі випадки, але все ж таки вони є, люди на це, на жаль, ведуться і гадають, що за старою схемою, десь даючи хабар, можна отримати якусь привілею. По-перше, давати хабар – це вже злочин, по-друге, такого в реаліях не існує. Запам'ятайте, якщо ви десь бачите занадто солодку інформацію, що вам десь нібито допоможуть там за декілька тисяч гривень, і ви за це отримаєте там виплату 10 тисяч гривень, це вже казка, і також про це, скажімо так, необхідно повідомляти в правоохоронні органи. Повторюсь вже знов. Також, будь ласка, розкажіть, як саме відбувається, от, наприклад, якщо десь з'явилася така інформація, що всім українцям там разова допомога 2 тисячі або 5 тисяч, і там зазвичай так є, як я розумію, посилання, куди треба перейти і де треба вказати свої дані. Які дані взагалі можна вказувати, а які категорично не можна, і через це людина потрапить у засіб? Я зрозумів, про що ви кажете. Я позавчора гортав стрічку новин в соцмережах, і мені таке от повідомлення рекламне відбулось. Під виглядом державного відомого банку, якщо логотип там можете побачити, є 24. І, наприклад, якщо ви переходите за цим посиланням, реєструєтесь, вам допоможуть нібито поза чергою отримати виплату і в подвійному розмірі. Можете, будь ласка, зачитати текст, який там? Доброго дня! Ми вирішили у час війни допомогти вам. Скидаємо допомогу від 2 тисяч гривень. Сума допомоги залежить від суми, яка у вас зараз на карті. Зверніть увагу. Шахраїв цікавить інформація, яка сума на карті. Для цього необхідно передати інформацію про вашу картку. Перейдіть за посиланням. Отже, шахраї вже намагаються отримати доступ до вашої картки. І коли ви заповнюєте анкету нібито для отримання допомоги, ви вказуєте номер картки і, скажімо так, є такі пункти, як термін дії картки, CVV-код. І надалі вже людина, яка повелась вже на це, найчастіше це пенсіонери або підлітки, які не розуміють до кінця фінансову безпеку та що не можна передавати цю інформацію про картку. Надалі вони заповнюють цю анкету, надсилають її, і надалі вже навіть, скажімо так, умовно, коли ви підв'язуєте картку під якийсь сумнівний сервіс, якщо шахраї будуть цю інформацію підв'язувати під якусь мікрокредитну організацію, вам в мобільному банкінгу йде повідомлення, чи згодні ви підв'язати картку. І, можливо, випадково там хтось нажме погодження, натисне, прошу вибачення за русизм, нажимаєте погодження, і надалі вже картка підв'язується під цей сервіс, і надалі вже кошти з вашої картки, на жаль, переходять до рук шахраїв. Тому, по-перше, якщо ви бачите подібні реклами, повідомляєте в правоохоронні органи. Надалі скаржиться на них в соцмережах, як на шахрайство, щоб їх навіть соцмережі блокували. І надалі спілкуйтесь зі своїми родичами, тим паче з пенсіонерами та підлітками. Їм потрібно роз'яснити, що інформацію про банківські картки та взагалі особисту інформацію, прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код, дату народження точно, не можна передавати стороннім людям. Навіть, звертаю вашу увагу, цю інформацію можуть шахраї взяти з соцмереж. Тому, якщо ви все ж таки не публічна особа і не маєте такої необхідності занадто про себе розповідати, будь ласка, не вказуйте в соцмережах детальну інформацію. Тим паче, якщо ви зазначили в соцмережах свій фінансовий номер телефону у відкритому доступі. Приберіть. Тому що шахраї можуть вам телефонувати, надсилати повідомлення. І надалі вже, скажімо, в тих повідомленнях можуть бути посилання на якісь сумнівні сервіси, або на якісь анкети, які там будуть вимагати ваші дані, або ще якісь незрозумілі рекламні пропозиції, там можуть ігрові сервіси, або, типу, зареєструйся, отримуй якийсь бонус. Це теж своєрідні аферисти. Тому, будь ласка, дбайте про інформаційну та фінансову безпеку. Скажіть, будь ласка, наскільки легко аферистам підробити сайт банку або ж держустанови, як відрізнити, власне, чи є якісь маркери, як відрізнити, так, оригінальний сайт, комерційний, ну, державний комерційний, де, наприклад, ми сплачуємо за комунальні послуги або ще щось, від такого шахрайського? По-перше, рекомендую користуватися лише офіційними мобільними додатками або веб-версією банку. Завжди ви можете перевірити, як перевірити саме, що це офіційна веб-версія. HTTPC буде протокол, мається на увазі, де адресна строка сайту.
Там буде, скажімо так, HTTPC і назва. Дивіться, щоб там не було зайвих якихось літер, якихось зайвих, скажімо, символів, тому що навіть один символ в адресній строці може зіграти важливу роль. Окрім того, як описали, мається на увазі, що підробити сайт банку. Підробити сайт банку дуже важко, тим паче державного органу якогось. Мається на увазі, що не сайт підроблюється, а робиться лендінг, мається на увазі такий простий сайт, через соцмережі, наприклад, через рекламу, куди переходить людина, надалі читає інформацію і заповнює анкету. Звертайте вашу увагу, що банки не вимагають від вас інформації, навіть якщо ви телефонуєте до офіційної, скажімо так, служби підтримки, у вас не вимагають зайвої інформації, тим паче, якщо ви телефонуєте з фінансового номера телефону. По-друге, зайва інформація – це яка? Зайва інформація мається на увазі, що кодове слово на вашій картці, яке знає тільки банк. Додатково не питають номери картки, CVV-код, термін дії, останні операції по картці не питають. Якщо в цьому немає необхідності, мається на увазі, якщо клієнт не проходить якусь верифікацію для підтвердження особи. Про фінансовий номер і додаткові уточнюючі питання, мається на увазі інформацію про родичів, або, скажімо так, якщо у вас є підв'язана картка там вашої дитини, або, скажімо такі, зайвих питань не задають. По-перше, якщо ви самі телефонуєте до банку на офіційний номер гарячої лінії, номер гарячої лінії відображається на офіційному сайті банку, в мобільному додатку та на банківській картці. Звертаю вашу увагу. Розкажіть, будь ласка, які ще наразі є нові схеми в шахрайстві. От, зокрема, я знаю, що ви волонтер. Зараз така сфера волонтерства дуже потужна, і, на жаль, є люди, які користуються таким статусом, там можуть збирати начебто гроші на картки свої і витрачати їх зовсім не на потреби там захисників та переселенців. Що вам про це відомо, і ще які знаєте схеми шахрайства? В соцмережах дійсно різних багато шахрайських схем. Найпопулярніша схема, яка була, є і, на жаль, буде, це передоплата. Мається на увазі, що людина замовляє товар не на офіційному сайті або на сумнівному сервісі, надсилає передоплату, натомість не отримує товар, або замість товару отримує якусь підробку. Я так розумію, що мова йде саме про військові товари, які наразі, так? Будь-які. І в цивільному житті також можна отримати неякісний товар. Але якщо це стосується військової тематики, тим паче зараз волонтери купують для Збройних сил, і тактичні рукавиці, чув від знайомих волонтерів, вони минулого тижня замовили в інтернеті тактичні рукавиці, які повинні бути там натівського стандарту, зразку. А замість них надіслали звичайні велосипедні. Угу. І гроші навіть ніхто не повернув, так. Звичайно ж. Що совісті у людей навіть на таке вистачає. Тим паче, якщо вже купується військова амуніція, ми всі розуміємо, що в країні війна, і замість тактичних рукавиць, звертаю увагу, натівського зразка, волонтери намагалися, щоб це дешевше було, без податкового платежу. Через нову пошту, коли ви замовляєте товар, то якщо ви без передоплати це робите, вам надсилають товар, ви його оглядаєте і тільки після того сплачуть. А тут волонтери, скажімо так, вирішили зекономити і тим самим потрапили на гроші в таку от неприємну ситуацію. В такому разі, які ви дасте поради? Все ж через який платіж, як це правильно робити, аби не попастися? Ну, зокрема, волонтерам порада. Волонтерам порада. Звичайно, співпрацювати з перевіреними людьми – це по-перше. Тим паче волонтери один одного знають, і в Україні вже, скажімо так, є окреме ком'юніті, де всі один про одного можуть дізнатися, там зателефонувавши. По-друге, якщо ви щось купуєте, особливо вперше, то, звичайно, не ведіться на передоплату. Замовляйте і оплачуйте лише під час доставки. Деякі популярні сервіси, наприклад, як Розетка, OLX, вони дають можливість, коли ви вже отримали товар, перевірили якість, відкрили коробку, скажімо так, доторкнулися, перевірили якість, тільки тоді оплачувати. Якщо ви сумніваєтесь, точніше, якщо ви це вперше замовляєте у тієї компанії, фірми, товар, то, будь ласка, лише з оплатою на місці. Надалі вже, коли ви вже перевірили якість товару і співпрацювати надалі будете, там вже вирішуйте для себе формат, щоб зекономити кошти, тому що зараз кожна копійка має ціну.
Скажіть, будь ласка, як відрізнити волонтера справжнього від афериста? От якщо це, наприклад, сторінка в інстаграмі, де так викладають потреби, список і картка, як зрозуміти, що ці гроші реально підуть на добру справу? На сьогодні дійсно дуже важко відрізнити, тому за можливості допомагайте своїм знайомим. Тому що, по-перше, людину, яку ви знаєте, ви завжди можете в неї запитати, вона може вам відзвітувати, скажімо так, надати якісь чеки, фотографії. Тим паче зараз фотографії з військовослужбовцями, особливо якщо якийсь це спеціальний підрозділ, заборонено викладати в соцмережі. Якщо є у вас серед знайомих військовослужбовців, ви можете йому особисто передати якісь гроші або дізнатися, що йому необхідно, і допомогти, якщо є така змога, дістати той товар. Також, окрім того, що допомога військовим, є допомога переселенцям. Якщо серед ваших знайомих немає перевірених контактів, ви можете особисто в гуртожиток або де шелтер розміщують цих переселенців, привезти їжу. Їжу ви можете привезти в заводській упаковці. Тим паче, якщо це ви вперше туди завітаєте, щоб, скажімо так, не було таких неприємних ситуацій і вражень, що від вас не хочуть нічого брати. Це задля безпеки, розумієте, що ви можете привезти запаковані там каші, макарони, звичайні, які ми в цивільному житті, наприклад, можемо піти купити в супермаркет, але переселенці, вони не мають тих грошей і, можливо, на жаль, втратили і житло, і надалі вже, скажімо, в такій незрозумілій ситуації. Вони будуть раді навіть цьому. Якусь футболку, але якщо там речі передаєте, будь ласка, передавайте їх чистим. Окрім того, що дійсно можете і допомогти грошима. Наприклад, якщо є переселенці, які інваліди бувають з хворими дітьми, їм необхідно окреме житло, квартир. Ви можете допомогти їм зняти квартиру або надати якусь кімнату. Наприклад, якщо у вас є, скажімо, така можливість виділити кімнату. Але це все індивідуально і загалом це окрема тема. Угу. І на нас трохи часу лишилося. Наостанок, куди повідомляти, власне, про афери, про шахрайство? Банки не заміняють правоохоронні органи, тому вам необхідно звертатися, по-перше, до правоохоронців. Якщо немає можливості фізично завітати до відділку, є сайт кіберполіції. На сайті кіберполіції є офіційна електронна пошта. І коли ви звертаєтесь саме за шахрайською схемою, якщо ви зіштовхнулись вже з ненаданням товару або товар сумнівної якості. Також останнім часом популярна схема ненадання послуг перевезення. Мається на увазі, що люди надають кошти, щоб вивезли їхніх родичів з території, де вже наближаються бойові дії, або навіть вивезли з окупованих територій. Тим паче це потрібно пресікати. І коли ви звертаєтесь на електронну пошту до правоохоронних органів кіберполіції, необхідно повністю надати номери картки, на яку переводили кошти, якщо ви знаєте прізвище, ім'я по батькові, якщо це висвічується у вашому мобільному додатку, кому належить ця картка, банка, якого картка, це також потрібно вказувати, додатково надати скріншоти переписки або запис розмови, якщо є, де ви побачили це оголошення, хто вам порадив це, щоб правоохоронці вже, коли отримали ваш електронний лист, могли його прочитати, аналізувати і вжити заходів. Тобто абсолютно, чим більше доказів, фотофіксація, там, можливо, навіть і відео чи аудіо, тим краще. Так, звичайно. На жаль, наш ефірний час закінчився. Пане Кирило, я дякую, що сьогодні до нас завітали. У нас сьогодні в гостях був співробітник комерційного банку та громадський діяч Кирило Черкашин. Дякуємо. Говорили про нові шахрайські схеми в інтернеті та взагалі безпеку так банківських карток в реаліях. З вами була Анна Гарбунчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.